7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Жодного дня без обстрілів. Упродовж минулої доби російсько-окупаційні війська 7 разів обстріляли оборонні укріплення українських армійців. Такі дані штабу на 18-ту годину. Найбільшу активність ворога зафіксовано в районі Лебединського на Маріупольському напрямку. Бойовики здебільшого застосовували гранатомети і великокаліберні кулемети. Доба для українських воїнів минула без втрат. Українські військові в зоні зіткнення не лише боронять батьківщину від ворога, але й розважають місцеву малечу. Зокрема, у прифронтовому Краматорську організували вистави для дітей. Геннадій Вівденко все бачив. У залі інтерпретація на тему твору шведської письменниці Астрід Лінгрен про Карлсона, який живе на даху. У залі до тисячі дітей та їхніх батьків. Це серія вистав під назвою «Арт перемир'я». Її організував штаб об'єднаних сил у прифронтових містах для дітей, які знають, що таке війна. Разом з вами ми переможемо і слава Україні! Виконавець ролі Карлсона Олександр саме з Донецька. У минулому актор театру тепер окупованої Макіївки. Для земляків дуже трепетно і, ну, з удовольствием сюди приїхав. Це сказка. Діти для себе самі беруть о добре, о зле. Тобто, как бы, тут уже, знаєте, все ясно, все понятно і доносить. У Краматорську зараз антитерористичні навчання. Мешканцям радять не полишати зайвий раз домів, а коли доведеться, необхідно мати при собі документи. Необхідно постійно тренуватися. Абсолютно немає ніякої мети, крім тренування і перевірки сил і засобів, які мають бути готові, ну, в ході відповідної терористичної загрози, якої на даний час немає. Перед будинком культури Новокраматорського машинобудівного заводу, де триває дитячий захід, ведуться масштабні ремонтні роботи. Вже незабаром нова тимчасова столиця Донеччини отримає повністю оновлений центр. Ну, звісно, ну, красиво виходить. Зовсім другая, не така, як була раніше. Закінчується реконструкція центральної площі міста Краматорськ. Залишилося 250 квадратних метрів, накрити плиткою. Освітлення вже є, потім озеленення. Реконструкцію Краматорської площі планують завершити за кілька тижнів. Театральна трупа «Арт перемир'я» дитячого театру має відвідати ще 5 фронтових місць. Геннадій Вівденко, Андрій Роман, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Жителів столичного Печерська вночі налякали звуки, схожі на вибухи. Інформація про інцидент почала з'являтися у соціальних мережах близько 10-ї вечора. На місце події викликали вибухотехніків, швидку, рятувальників, поліцейських. Правоохоронці з'ясували, що причина гучного ляскоту – замикання силового кабелю. Небезпечну ділянку обгородили та оглянули слідчі. Глухі хлопки були. От, навірно, із-за того, що воно під землею там хлопало. Я під'їхав, там стояла поліція, були хлопки. 3-4 хлопки було. Один сильніший, а потім такі інші, чуть слабші. Ми підійшли, поліція сказала, туди не підходити. Сталося коротке замикання силового кабелю, в зв'язку з чим здувся асфальт під ним. Ну, тобто був невеликий поштовх в зв'язку з коротким замиканням. Після чого прибули комунальні служби, обесточили його. 2 місяці в СІЗО проведе жінка, яку звинувачують у вбивстві власних дітей. Такий запобіжний захід ухвалив Дарницький суд Києва. Нагадаю, кілька днів тому батько 5-річного хлопчика та 6-річної дівчинки звернувся до поліції через зникнення дітей та їхньої матері. Жінку знайшли наступного дня на трасі Київ-Чернігів в неадекватному стані. Вона розповіла, що втопила дітей в озері та намагалася заподіяти смерті собі. Жінка працювала вихователькою дитсадка. Тепер їй загрожує 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. На Закарпатті розслідують смерть від кору 12-річного хлопчика. Він не був щеплений, і тиждень його лікували вдома. Кого звинувачують рідні у смерті дитини і що кажуть лікарі, з'ясовувала Мар'яна Мартин. Хлопчик помер у реанімації обласної дитячої лікарні. Сюди рідні привезли його у суботу з самого ранку з температурою та характерним висипом. А вже після обіду лікарі констатували смерть. Хворів Іван майже тиждень. Зле йому стало у школі. Писав контрольну роботу, і йому стало не те, що погано, а просто його дуже боліла голова, каже, що боліла голова, і йому підвищилася температура.
і його вчителі зразу відпустили додому. Телефоном батьки зв'язалися із знайомим неонатологом з дитячої лікарні. Той запідозрив ангіну, призначив антибіотики. За кілька днів стан підлітка погіршився. Лікар його, в принципі, оглянув нормально і сказав, що це кір, хвилюватись не треба, кір лікується, можна лікувати вдома. Якщо що, то звертайтесь, дзвоніть, сказав і відправив нас додому. У смерті сина батьки звинувачують медиків обласної дитячої лікарні. Мовляв, саме після перших маніпуляцій стан дитини став критичним. Йому там дали 5 уколів, після чого йому стало дуже зле. Медики ж переконують, зробили все можливе. У дитини був ускладнений перебіг хвороби через відсутність щеплення. Були прояви вираження дихальної недостатності, серцево-судинної недостатності, різке порушення кровообігу. Треба було переводити дитину на штучну вентиляцію легень, але спасти дитину не вдалося, не дивлячись на всі ці реанімаційні заходи. Щепленим Іван і справді не був. Він дуже боявся уколів, і кожен похід у амбулаторію закінчувався підвищенням температури. Принаймні так запевняють рідні, які, до слова, вже звернулися до правоохоронців. Чоловік вбачає у причинах смерті саме недбайливе виконання лікарями своїх професійних обов'язків. За даним фактом розпочати слідство. Наразі призначено ряд експертиз, в ході яких буде встановлено причини смерті. Від чого померла дитина, буде відомо після проведення відповідних експертиз. А у самій обласній дитячій створять комісію, яка має вивчити дії лікарів. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Болгарії правоохоронці викрили чиновників, які за гроші допомагали громадянам країн, що не входять до складу ЄС, зокрема України, Молдови, Македонії, отримати болгарські паспорти. Корумповані чиновники видавали клієнтам спеціальні довідки, які засвідчують їхнє начебто болгарське коріння. І з цим документом ті вже могли подавати запит на отримання громадянства. Одна така посвідка коштувала покупцям до 5000 євро, а на тиждень їх видавали близько 30. Нині підозрюваним закидають корупцію, підробку документів, зловживання службовим становищем та створення кримінального угруповання. Рятувальники дістали з моря 6 тіл загиблих пасажирів індонезійського літака, який зазнав аварії напередодні. Їх доправили до лікарні в Джакарті. Знайшли й окремі частини лайнера, ймовірно, хвіст. Щоправда, основний корпус, а відповідно і бортові самописці, відшукати досі не вдається. Заважає стрімка підводна течія. Від учора на місці катастрофи працюють водолази та підводні роботи. Нагадаю, напередодні вранці пасажирський Boeing 737 індонезійських авіаліній Lion Air упав у Яванське море через 13 хвилин після злету. За кілька хвилин до катастрофи пілот надіслав запит на екстрену посадку. На борту лайнера було 189 людей. Я дав вказівку рятувальним службам працювати всі 24 години, допоки не відшукають основний корпус літака. Його досі не виявили, попри те, що ми знаємо його місце перебування. Семеро людей загинули внаслідок буревію в Італії, здебільшого від падіння дерев через сильний вітер. Його пориви подекуди сягали 130 кілометрів за годину. Негода накрила переважно північні регіони. Найвищий рівень небезпеки оголошували в 6 з них – Лігурії, Ломбардії, Фріулі, Венето, Тренто та Абруццо. Там оголосили штормове попередження, зачинили сотні навчальних закладів. Венеція затоплена на 75%. Такий рівень води, за даними служби статистики міста, є найвищим з листопада 2012 року. На судноремонтному заводі під Мурманськом затонув плавучий док, де ремонтували російський авіаносець «Адмірал Кузнєцов». Плавдок пішов на дно під час виходу крейсера. Сам авіаносець не ушкоджений. Четверо робітників, які опинилися у воді, постраждали від переохолодження. В одного чоловіка поранення живота. Тепер усім їм надають допомогу. «Адмірал Кузнєцов» перебуксирували на інший судноремонтний завод. Найбільший у світі аеропорт запрацював у Стамбулі. Церемонію його відкриття відвідав президент Туреччини Реджеп Ердоган. Він заявив, що повітряна гавань зможе обслуговувати близько 90 мільйонів пасажирів на рік. Наразі працюють лише кілька терміналів, але до кінця року буде задіяний увесь комплекс літовища. Лідер країни додав, що по завершенні всіх робіт міжнародний аеропорт імені Ататюрка закриють для комерційних рейсів. На цю годину все. Свіжа порція новин буде готова о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.